Володимир Закалюжний – перший заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО», учасник бойових дій на Сході України. Доброго ранку. Сьогодні хотілося б з вами в першу чергу проанонсувати захід, який присвячений вшануванню пам'яті загиблих учасників АТО, де і як він буде відбуватися, і як миколаївці можуть до нього приєднатися. Сьогодні ініціацію нашої громадської організації учасників та інвалідів АТО було запропоновано провести вечірні заходи біля пам'яток у струни пам'яті, які знаходяться на вулиці Адміральській біля державної адміністрації, ввечері. Просто зібратися, це не політична акція, просто запропонувало хлопцям, побратимам зібратися та попомнути наших побратимів, які, на жаль, не повернулися з цієї війни, залишилися назавжди на небі, як кажуть, герої не вмирають, герої входять на небо. Просто їх пом'янути, зібратися і почтити їхню пам'ять. У котрій годині миколаївці можуть підійти? Запланований збір на 20.00 біля дитячого дому творчості дитячості з подальшим переходом до пам'ятнику струни пам'яті. Сьогодні по всій Україні вшановується пам'ять миколаївських українських героїв, які загинули, боронячи мир, боронячи спокій у нашій державі. І разом з вами хотілося б згадати про наших бійців, жителів міста та області, які дійсно, не шкодуючи власного життя, захищали нас, мирних жителів. Дуже багато хлопців з Миколаївської області, більше 140 чоловік, віддали життя за нашу країну, за наше мирне небо. Але, на жаль, війна продовжується, і хлопці продовжують гинути на сході нашої країни. Вже, як кажеться, всі устали, мабуть, від цієї війни, але, на жаль, ми не спроможні вирішити питання верхів держав, держави-агресора Росії, що вони планують. У 2014 році, як ми пам'ятаємо, 29 серпня – це самий кривавий день для Збройних сил України та й взагалі для країни. Загинуло в той день більше 400 військовослужбовців, біля 500 отримали різні поранення та більше 300 хлопців попали в полон. Це, як казалось тоді, організований Володимиром Путіним «Зелений коридор» оказався самим кровавим коридором в історії цієї війни. Переглядаючи у книзі пам'яті загиблих героїв, дійсно, щоразу здригалося серце від того, коли читаю, що залишилися маленькі діти, залишилася дружина, залишилась наречена. Взагалі, коли сім'я залишається без захисника, без опори, без підтримки, як зараз проживають сім'ї наших полеглих героїв? Без підтримки це ні. Наша асоціація, в тому числі, дуже плодотворно працює з сім'ями загиблих учасників антитерористичної операції. Асоціації розроблена нагорода Герой Миколаївщини. Кожна сім'я погиблих отримала цю нагороду. Не одна нагорода, не одна железяка, так можна назвати, не замінить людину в сім'ї. Тому члени нашої асоціації, як можуть, допомагають родинам, багато спілкування. В нашій асоціації є відділ по роботі з сім'ями загиблих. Його очолює Вікторія Матієнка. Вона сама мати загиблого бійця 79-ї бригади. Тобто вона ці всі переживання пройшла самостійно, пережила їх і зараз допомагає і психологічно, і по можливості матеріально допомагаємо сім'ям загиблим. Наприклад, спільна робота нашої асоціації та інших асоціацій учасників антитерористичної операції з городськими властями, з облдержадміністрацією. На даний час вже всі 100%, хто стояв на черзі на житло з цих сімей, отримали житло. Питання в
вирішено майже так же на 100% з отриманням земельних ділянок. Багато роботи проводиться для подальшого покращення життя даних сімей. Тобто, місті з нашою організацією та облдержадміністрацією організовано відпочинок для сімей загиблих, для дітей загиблих. Виділяються кошти на подарунки до різних свят. Тобто робота йде, ми про них пам'ятаємо, якщо не ми, то ніхто. Дійсно, всі ці події, всі ці полеглі герої, вони залишили кровавий та дійсно дуже тяжкий слід в історії, в пам'яті кожного українця. І, мабуть, важко пам'ятати, за що і як померли наші миколаївські хлопці, яких, як ви вже сказали, дійсно немало. За кожного необхідно пам'ятати, необхідно не забувати, що їхні сім'ї залишилися без підтримки. Як вшановується пам'ять бійців і чи дійсно миколаївці пам'ятають, якою ціною ми можемо зараз дивитися на мирне небо над нашими головами? Я вас поправлю, за що кожен загиблий миколаївець, кожен загиблий українець, він боронив свою державу. Він загинув за свою рідну землю. Він не загинув ні за владу, ні за кого. Він загинув, в першу чергу, за свою країну, за свою сім'ю, за своїх дітей. Для того, щоб ті ж самі наші земляки-миколаївці могли спокійно вийти на вулицю, не боятися обстрілу чи ще якийсь негаразд, який несе війна. За оце мирне небо вони і загинули. Вшановується пам'ять, продовжується також нашою асоціацією за ініціативою спільно з городськими властями, обласними. Встановлюються меморіальні дошки як в місті Миколаєві, так і в області, на школах наших земляків, де вони проживали, де вони навчалися. Вже більше 70% меморіальних дошок по Миколаєву та Миколаївській області встановлено. Також ведеться робота для того, щоб надгробні пам'ятники теж були встановлені за місцевий або обласний бюджети, для того, щоб не покладати ці затрати на сім'ї погиблих побратимів. Також хочеться сьогодні поговорити про тих, хто і наразі займається тим, що береже кордони нашої країни, тих бійців, які також мають відчувати підтримку мирного населення, щоб потім ми не жалкували, що десь не підтримали, десь не допомогли. Хочеться дізнатися про ситуацію зараз із нашими миколаївськими бійцями, які боронять кордони нашої країни. Хлопці продовжують виконувати свій військовий обов'язок на сході нашої країни. Тобто далі, на жаль, держави для ветеранів вже антитерористичної операції є багато, вже зроблено нашою державою та місцевими органами порядку, але для дійсних військовослужбовців трошки менше пільг та якихось заохочень в плані відпочинку чи других. Чому так виходить, це поки що не зрозуміло, чому в нас держава так, але не скажу, що тут навіть, може, я неправильно виразився, не держава, а влада. А влада, да, тут, так буде, мабуть, правильніше. Але підтримуємо спільний зв'язок з усіма бригадами і нашими миколаївськими, і з морпіхами, і з десантниками, і з артилерією, багатьом другим бригадам, які базуються, допомагаємо. Часто виїжджає у нас групи з асоціації з допомогою на фронт. Зараз в країні вирішується питання про створення Міністерства ветеранів. Вже воно вийшло на, можна сказати так, на фінішну пряму. Міністерство ветеранів – це візьме на себе все, що стосовно ветеранів, військовослужбовців кадрових, ветеранів війн не тільки
україно-російської, але й минулих, вітчизняної війни, афганської війни. Тобто всіх ветеранів візьме під себе. На даний період часу більше 29 міністерств займається справами ветеранів. Тобто, і, як ми розуміємо, в ітогі не займається цим ніхто. Тому було заплановано в державі створити окреме Міністерство ветеранів. Маємо надію, що це міністерство запрацює, і запрацює в повному обсязі і буде займатися вирішенням безпосередньо проблем ветеранів та діючих військовослужбовців. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І дійсно хочеться повторити, за вами герої не вмирають. І вони назавжди залишаються у нашій пам'яті, у наших серцях. І головне – пам'ятати і знати, що наші воїни загинули за те, щоб мирне небо було над нашими головами. Вони загинули за нашу батьківщину і за своїх рідних сім'ї, за своє рідне місто.